Від 120 до 140 танків отримає Україна під час першої хвилі поставок, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. У списку, зокрема, німецькі леопарди, британські челенджери, американські абрамси. Україна також розраховує отримати від Франції леклерки, зазначив міністр. За його словами, зараз до танкової коаліції долучилися 12 держав, однак Київ працює над її розширенням. Вітчизняні дипломати також активно працюють над розблокуванням поставок винищувачів та далекобійних ракет. Раніше стало відомо, перші танки «Леопард» і «Челленджери» з'являться в Україні вже наприкінці березня, тоді як американські «Абрамси», ймовірно, прийдуть до нас не раніше літа. Перші хвилі внесків Збройні сили України отримують від 120 до 140 одиниць сучасних танків західних моделей. Це «Леопард-2», «Челленджер-2», «М1 Абрамс». І дуже розраховуємо на «Леклерк». Це немала кількість, але ми продовжуємо працювати як над розширенням складу танкової коаліції, так і над збільшенням внесків вже заявленими учасниками.